найбільше любиш грати? Машинками. Чому? Бо вони малі любимі. А які в тебе є машинки? Маленькі, великі. І не дуже великі. А які ти знаєш ігри? Акваліум, хованки, квача, доганялки і гонки. А з ким ти граєш в ці ігри? Із дідусем. І з папою. Дідусем. А в садочку? А в садочку із дітьми. А яка твоя улюблена гра? Мишоловка. А в що ти найбільше любиш гратися? Можливо, якісь іграшки в тебе є? Так. А яка твоя улюблена іграшка? У тебе багато іграшок? Да. А де ти їх береш? Мені їх купляють. Хто? Мама. А які в тебе іграшки є? Вінні-Пух. Конячки. Як ти думаєш, до скількох років має людина гратися в іграшки? До 5. А що ти граєш з друзями? В які ігри ти граєш з друзями? У дочки матері. Ти там дочка чи матір? Дочка. Хто матір? Маріна. Які твої улюблені ігри? Це машинки. Як ти з ними граєш? Хорошо. А ти з кимось граєш в машинки чи сам? Сам. А з друзями в які ти ігри граєш? Різні. Розкажи, в які. Граємо в машинки, в кухню, в магазин. Ми граємо ще машинками на дивані. І все. Більше нічого не граємо. Твої іграшки, крім машини? Пістолети, абрис і винтовка. 4 пістолета і 2 абрис, один абрис і ще один М-ка. Де ти їх взяв? Купив на морі. Абрис і винтовку на морі купив. А бабушка Наташа купила мої револьвери. Купила. І один, що мені папа меч купив. І потім у мене виявився пістолет, я вже не пам'ятаю, де його купив. Яка твоя улюблена гра? Прятки. А розкажи, як в неї потрібно грати? Один рахує, а другий ховається, а потім той, хто рахував, шукає того, хто ховається. У тебе є іграшки? Є. А які твої улюблені? Ляльки. А які в тебе є ляльки? Ляльки, Вінкс і Барбі. А де ти їх взяла? Мені мама з татом купили. Одну на день народження подарували, другу інші моєї старшої сестри, а одна і ще одна на Новий рік мені купили. А ти з кимось граєш в іграці? З ким граєш? З моїми двоюрідними сестрами. В садочку з ким ти граєш? З подружками.